В ефірі «Бізнес-діалог». Далі говоримо про таке. Генпрокурор України змінила старшого прокурора Віталія Пономаренка в кримінальній справі «Роттердам Плюс». Він тричі закривав це провадження, і стільки ж разів антикорупційна прокуратура скасовувала його рішення. Ірина Венедіктова заявила, що ефективна комунікація щодо справи «Роттердам Плюс» між представниками НАБУ і САП відсутня. Йдеться про Віталія Пономаренка. Раніше прокурор САП тричі приймав рішення про закриття справи. Перший раз справу поновив Вищий антикорупційний суд, інші два рази – виконувач обов'язків керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Максим Грищук. Пропоную послухати пряму мову. Три рази закрити справу і три рази отримати скасування постанови про закриття – це багато. Питання настільки важливе і резонансне, що місця для процесуальних помилок немає. Отже, як вплинуть кадрові ротації в Генпрокуратурі на хід справи «Роттердам Плюс»? Спробуємо розібратися далі. На зв'язку зі студією Сергій Горбатюк, начальник управління спецрозслідувань Генпрокуратури 2014-2019 роках. Я вас вітаю. Доброго дня. Отже, справа майже на 40 мільярдів – це розрахунки не журналістів, а дані, встановлені експертизою в рамках розслідування. От чому лише зараз, на вашу думку, Ірина Венедіктова змінила прокурора? Адже раніше вона говорила, що Віталій Пономаренко – самостійний прокурор, і вона не хоче втручатися в його роботу. Ну, тому що вже, напевно, смішно було б виглядало, коли і цей самий прокурор тричі закриває його рішення, суд спочатку визнає незаконним, потім виконувач обов'язків антикорупційного прокурора, і я так для себе розумію, що в постанові він виписує, в чому незаконність дій прокурора, а генеральний прокурор не реагує. Тому що зі ЗМІ ми ж знаємо, що після кожного закриття ставилось питання про зміну прокурора і, здається, навіть про притягнення його до дисциплінарної відповідальності. Але генеральний прокурор відмовляв. Тобто тут, якщо це рішення законне, то генеральний прокурор має би вжити заходів до того, щоб вже воно не скасовувалося, і прокурор, відповідно, який прийняв це рішення, залишався у цій справі. Але не кожен раз наводяться аргументи, чому воно незаконне, і відповідно в четверте це вже дійсно би виглядало недоречно, і тому таке рішення, думаю, було прийнято. Але з врахуванням такого тривалого затягування з прийняттям цього рішення, думаю, що це просто зроблено, щоб не прискорити розслідування і досягти об'єктивного результату, а лише для того, щоб призначити іншого прокурора, який також його закриє. Ну, це моє припущення, виходячи з розвитку подій. Ну, от щодо так, оцінок за кілька годин, так, після рішення з'явилося досить таки багато. От експерти оцінюють рішення Венедіктової щодо справи «Роттердам Плюс» як спробу влади грати відразу на декількох фронтах. От цікавить ваша оцінка все ж таки. Ну, для мене, скажімо, якщо дивитися з точки зору пересічного громадянина, то сумнівів немає, що нарахування оплати там вугілля з врахуванням доставки до «Роттердам Плюс» є відверто абсурдним і незаконним, і містить ознаки складу злочину. От. І це питання виникло вже не сьогодні, йому вже десь років 5, якщо я не помиляюсь, і до цього часу вже давно мало бути би поставлена крапка у розслідуваннях, але, на жаль, у нас в державі, коли це стосується чи олігархів, чи якихось високопосадовців, то або справи взагалі не розслідуються, або маємо таку тривалу тягомотину, тобто або на слідстві, або в суді. Коли немає результату, просто не завершується сам собі процес, тому що резонанс не дозволяє повністю знищити цю справу, а домовленості чи корупція не дозволяє направити її в суд і притягти винних до відповідальності. Що у даному випадку, звичайно, я не знаю, але не сумніваюся, що саме так і є. Ну, от, власне, так, от ви сказали про резонанс, от з урахуванням, так, суспільного хайпу, так, резонансної відсутності, власне, самих посадок, яких чекали от, після обрання Володимира Зеленського, от кажуть, що, можливо, це гра в електоральному напрямку, мовляв, посадок немає, влада прагне розібратися з корупційною складовою великого бізнесу.
Дійсно, влада нинішня, тобто яка прийшла, з якою було очікували велика кількість людей зміни, воно дійсно починає діяти, на моє переконання, саме так, як і всі попередні влади. Тобто вони в першу чергу беруть під контроль правоохоронні органи і в наступному або тиснуть на опонентів, або на тим, з ким тих самих олігархів, з якими хочуть домовитись, і коли домовляються, то справи або закриваються, або переходять в розряд десь подібних справ, коли ніхто не розуміє, коли у ній буде результат. І, на жаль, дійсно жодних позитивних змін у роботі саме правоохоронних органів і судової системи я не бачу, навпаки, стає ще гірше. Щодо от самої справи, так, Роттердам Плюс, експерти зазначають, що головною постраждалою стороною від ціноутворення, так, стали саме феросплавні заводи, в яких витрати на електроенергію складають близько 50% собівартості. Відомо, що основний власник феросплавного бізнесу пан Коломойський, так що можливі, так би мовити, так, розбірки між олігархами надають абсолютно інший відтінок зазначеній проблемі. Ну, вони, можливо, і є, і, можливо, перші поштовхи були саме пов'язані з цим, але, як правило, маємо практику, що олігархи між собою домовляються, і домовляються саме особливо тоді, коли вони мають чим компенсувати з державного бюджету за рахунок якихось інших компаній, за якихось інших сфер. Тоді вони дійсно полюбовно, скажімо, домовляються і справи закриваються, а держава страждає і, відповідно, громадяни. Добре, щодо самого розслідування, так, от цікавить ваша оцінка, як ви загалом от оцінюєте сам стан розслідування? От чи можна сказати, що ЗМІ в цьому випадку зробили більше, ніж прокурори, оскільки існують десятки розслідувань, які детально показують механізми роботи цієї справи, так, Роттердам Плюс, там схеми, шляхи виведення, головне там кінцевих бенефіціарів, серед яких от журналісти, до речі, називали в тому числі і екс-президента України Петра Порошенка? Так, ну, не можу оцінювати, звичайно, як слідчий, який сам працював і дуже ревностно відносився, коли, не знаючи матеріалів справи, хтось оцінював наші розслідування. Тому, не знаючи деталей розслідування, не можу чітко сформувати відношення, але хотів би сказати, що з однієї сторони НАБУ заявляє про те, що вони її розслідували і є достатньо доказів для того, щоб направляти в суд, але прокурор не приймає такого рішення, навпаки, він закриває. Тобто, хотілося б дійсно, щоб ця справа попала до суду, і тоді в відкритому судовому засіданні і я, і все суспільство, або ті, хто цим зацікавлені, журналісти, побачать і матеріали, які обґрунтовують там вину тих чи інших посадових осіб, чи інших осіб, і дати оцінку тоді можна буде тому, і чи притягнуті до відповідальності всі особи, які отримали від цього незаконну якусь вигоду, чи безпосередньо, чи в якості там хабарів і так далі, і тому подібне. На жаль, зараз так, припущення того, що бізнесмени у нас отримують у більшості надприбутки лише тоді, коли їм сприяє влада, а вона їм сприяє не просто так, а за там відкати хабарі і так далі, це однозначно в нашій державі діє такий процес. Ну, знову ж таки, що відбувалося в цій ситуації, може сказати тільки слідство, а взнати, що досягло слідства, ми можемо тільки, скажімо, у судовому процесі, якого нас позбавляють, постійно закриваючи справу. Ну, от, власне, на вашу думку, от чи поставить крапку в розслідуванні, так, зміна прокурора? Ну, хотілося б в це вірити, але я, в принципі, з цього почав, що мені здається, що зміна прокурора, яка відбулася лише з четвертої спроби, не націлена на те, щоб досягти об'єктивного результату у справі, а просто зняти певний резонанс, який наростав через те, що прокурор тричі приймає, виходячи з обґрунтування НАБУ і керівника САП, незаконні рішення, а генеральний прокурор абсолютно не реагує на такого прокурора. Тому це було прийнято рішення. Ну, знову ж повторюсь, моя
припущення, що не для того, щоб у цій справі було прийнято об'єктивне рішення. Тобто, я так розумію, що і прогнозу стосовно терміну завершення цієї справи також немає? Немає. Хоча будемо спостерігати і сподіватися, що все ж таки високі зарплати прокурорів САП, вони призведуть до того, що ця справа буде завершена з законним рішенням. От тоді скажіть, будь ласка, от на вашу думку, що має відбутися для того, аби це слідство таки дійшло до суду? Це комплексна проблема. Тобто у нас проблема роботи правоохоронних органів, що у нас всі керівництво держави завжди робить все можливе для того, щоб правоохоронці, по-перше, ставляться керівники, які лояльні, які виконують всі вказівки, і в тому числі незаконні, і відповідно і підбирається цими керівниками весь і нижчі середні ланки за тими ж самими принципами. І фактично у нас і всіма реформами, які відбувалися, в нас робиться лише те, щоб виховати такого працівника, який плює на закон і слухає лише вказівки керівництва. І тому, звичайно, певним виключенням є робота НАБУ і САП в цій частині, але знову ж таки ми бачимо, скільки у цих років, скільки різноманітного впливу для того, щоб припинити діяльність у багатьох резонансних справах. Відповідно, ми розуміємо, що і можновладці, і ті ж самі злочинці націлені на те, щоб в правоохоронних органах взагалі не було людей, з якими не можна домовитися. І це біда, тому що нас це не значить, що у правоохоронних органах немає там чесних, принципових і порядних людей, які хотіли би розслідувати злочини і притягати винних до відповідальності відповідно до закону. Але система упродовж років, і я з цим там неодноразово стикався, і думаю, і сам, в принципі, постраждав внаслідок цього, вона максимально налаштована на те, щоб люди чесні і принципові були звільнені, або навіть стосовно них там порушувались кримінальні справи. І ця ситуація тільки погіршується, а змін немає. Дякую вам, пане Сергію, за наш діалог. Я нагадаю, що на зв'язку зі студією Сергій Горбатюк, начальник управління спецрозслідувань ГПУ 2014-2019 роках, ми говорили про кадрові ротації в Генпрокуратурі в рамках розслідування справи «Роттердам плюс».